Вітаю вас, мої неванильні котики, на каналі Неваниль. З вами сексолог і педагог Вікторія Білан. І сьогодні ми з вами поговоримо на дуже делікатну і в той же самий час смішну тему секс і сміх. Що між ними спільного? Чи доречно сміятись у ліжку? Чи доречно сміятись під час сексуальних практик? Чи бувало у вас таке, що ви почали гратися, втілювати ваші сміливі фантазії, або застосовувати новий девайс, або надягати презерватив, і щось пішло не за планом? Хтось засмутиться, хтось, можливо, розстроїться, в когось, можливо, зникне ерекція, в кого саме, ну, можливо, в чоловіка, да? Або збудження у жінки, або хтось почне конф'юзитись і також покриватися червоними плямами від сорому. Що раджу я вам як сексолог? Я раджу вам кайфувати, насолоджуватись і включати в ваші інтимні ігри сміх. Чому? Тому що при сексі і при сміху виділяються гормони серотонін і дофамін. Також сміх підсилює збудження, як це не дивно звучить. Як він підсилює збудження? Коли ви розслабляєтесь, ви починаєте сміятися, виділяються гормони, коктейль таких гормонів, ви починаєте більше довіряти своєму партнеру, ви починаєте розуміти, що у вас є щось спільне. Що ще можна порадити? Комедні моменти, вони знижують стрес і сором. Якщо ви смієтеся, якщо ви не дивитесь на ваші якісь проколи, да, як думаєте, о Боже, не встав, і що далі буде, як на щось легке і жартуєте, то ви знімаєте оцю напругу. Що в дівчини, що у чоловіка знімається напруга. Ще спільний сміх приносить багато задоволення, тому що у вас вже є якась спільна інтимна історія, ви можете колись натякнути, а пам'ятаєш ти. Головне, щоб ваші жарти не були злими і були доречними. Будьте відкриті до сміху, грайтесь разом, експериментуйте, тому що ліжко – це місце для експериментів, для веселощів, для гри, а не щось таке серйозне. До мене бувають, приходять клієнти, і вони прям так серйозно, особливо чоловіки так налаштовані, що це прям якась робота, що треба там впахувати, вкалувати, і думати, і рахувати фрикції, рахувати години, частіше це хвилини і секунди, і це все збиває кайф. Тому що секс перетворюється на рутину, на нудне зобов'язання, на якийсь борг і оці всі радянські установки, які мені дуже страшенно не подобаються. Що ж таке секс? Секс, як і гра, як і сміх, це щось легке. Я вам рекомендую книгу, яку я рекомендую вже 100 разів і кажу, що сексуальний інтелект. Читайте, коли обидва партнери дуже серйозні, а якщо ще й релігійні якісь установки були, а якщо якісь ще християнські наративи, а якщо вам внушали ще в дитинстві, що секс щось таке брудне, грязне, непристойне, або щось таке неприємне, і ви це все неусвідомлене прийняли на віру, то, звичайно, у вас не буде такої думки, ой, і секс, і гра, і тут ще жарти, а чому жартувати? І будете жартувати тільки, як інколи чоловіки по-сальному некрасиво жартують в компаніях. Що я вам пропоную? Перетворіть своє ліжко на зону безпечних експериментів, краще безпечних. Про небезпечні експерименти я написала в іншому відео, і як правила, там я розказую, це вже інша тема, так? Про кінки і фетиші. Також, що я б ще порадила? Не бійтеся експериментувати, не бійтеся додавати щось в ваше інтимне життя дуже цікаве. Наприклад, це можуть бути інтимні іграшки, це можуть бути історії, це можуть бути перегляд фільмів. Це все можна супроводжувати жартами. Інколи під час прелюдії можна пожартувати, можна після сексу поговорити, да, обсудити із жартами. Пам'ятаєш, а ти бачив, як ти, якщо, або якийсь у вас незручний момент виник з презервативом, чи там з ерекційним кільцем, чи, можливо, з вібратором. Ви можете потім все перетворити все на веселу гру. Що я раджу? Не зациклюйтесь на досконалості. Тобто секс – це не про щось ідеальне, це про двох людей, які творять разом, як картину ви малюєте, кожен малює картину по-своєму. Да? І у вас виникає такий спільний творчий дует, можливо, і тріо, і це вже інша історія, де ви творці, такі бешкетники, які хочуть погратися. Ще, що вам треба пам'ятати, що сміх підсилює довіру і близькість між вами, що сміх не заборонений, обговорюйте з партнером, говоріть з ним, розповідайте про свої бажання. Ще дуже рекомендую, я проводжу з клієнтами, ми створюємо еротичну папку. Так ось, інколи моменти бувають дуже кумедними, смішними, обов'язково записуйте, ми збираємо еротичну папку, там, де що мені подобається в сексі, що я б хотів спробувати, і що мені не подобається. І інколи те, що ви думаєте, що вам не сподобається, або дуже багато сорому, там так само буде і багато сміху. Наприклад, захотілося вашому чоловікові погратися в лікаря. Грайтесь, чи перевдягніться в медсестру, чи, можливо, зробіть для нього приємне, да?
Побудьте лікарем, побудьте медсестрою, можливо, він буде вашим лікарем і так далі, і так далі. Тобто, бачите, фантазія. Можна зробити це веселим таким вашим персональним міні-шоу, да? Купити костюми і розіграти міні-сценку. Це так, як сценарій, я рекомендую. Отже, чи є місце сміху під час інтимності? Звичайно, є. Не соромтесь сміятися, не соромтесь гратися, не соромтеся використовувати пальці, язики, грушки і все, що не заборонено Цивільним і Кримінальним кодексом України. Також не забувайте про взаємну або пільну згоду, коли ви даєте згоду на секс. Коли не треба сміятися, не треба висміювати партнера, не треба висміяти, якщо в нього щось не вийшло. Підтримайте його чи її. Ваші жарти не повинні бути злими, ваші жарти не повинні бути якимись маніпулятивними або висміюючи особистість, або фізичні риси, або фізичні вади людини. Тобто розумійте, де гумор, да, де невинний такий гумор, і дивіться завжди на реакцію партнера, тобто як ваш партнер або партнерка реагують на ваші жарти. Тому що ваші жарти можуть дійсно ранити. Отже, сміх – це такий як тонкий інструмент, яким ви можете користуватись під час сексу. З одного боку, він налаштує вас на близькість, на інтимність, додасть вашій грі гостроти, додасть дофаміну, серотоніну, веселощів, таких грайливих моментів, і буде вам про що згадати, тільки, як то кажуть, онукам соромно розповісти. З іншого боку, тут завжди є ота межа, коли ви можете цим ранити або образити партнера. Отже, жартувати краще з людиною, яку ви знаєте. Жартувати краще з партнером, з яким у вас уже довго є стосунки, і вам хочеться принести щось таке цікаве. Якщо ви не знаєте людину достатньо, якщо у вас спонтанний секс, деякі жарти можуть ранити людину, і навіть, наприклад, може зникнути ерекція або зникнути збудження у дівчини. Якщо це стосується щось тіла, якщо це стосується якихось фізичних вад або інтелекту і так далі, то це вже ми рахуємо як аб'юз і ніяк не жарт. Отже, контролюйте свої жарти, жартуйте, але дуже так інтелігентно, дуже виважено, і дивіться обов'язково на реакцію партнера і партнерки, і буде у вас все добре. А ще я вам раджу підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, пишіть свої коментарі, у мене для вас маленький сюрприз. Хто напише самий цікавий коментар, я його прочитаю і обов'язково зніму на це наступне відео. Удачі, пока!